Це стародавня метрична книга, датована 1828 роком. В ній записані дати народження, укладання шлюбів та смерті людей. З нею працює реставратор Дмитро Сірков. Процес проходить у кілька етапів. Перед початком роботи потрібно ретельно оглянути кожен аркуш і подивитись степінь ураження кожної сторінки, щоб підібрати найоптимальніший спосіб для реставрації матеріалу. Сторінки послідовно розбираються, укріплюються пошкоджені краї аркушів, а потім документи сушать, після чого їх пресують на станку, аби сторінки стали рівні. Кладу на тканину для того, щоб не пошкодити аркуш. Важливо це зробити з обох сторін. І притискаємо. Під пресом аркуш лежить добу. Стільки часу потрібно, аби сторінка стала ідеально рівною. Далі реставратор обрізає зайві краї і надає їм належного вигляду. При цьому, аби не втратити жодної написаної літери. Поки справа в такому стані, її не можна давати на сканування, тому що вона може розсипатись в процесі. Її спочатку треба відреставрувати, а потім відсканувати. Це паспорт, датований 27 квітня 1920 року. У сусідньому кабінеті спеціаліст з комп'ютерних технологій вже сканує потрібні документи. Каже, більшість на польській мові, рідше – російській. Навіть ми бачимо, що ставився відбиток пальця. Багато цікавих фактів потрапляє на очі у процесі роботи, додає чоловік. За день оцифровує біля тисячі сторінок. Загалом у Рівненському державному архіві найстаріший документ датований 1540 роком. Працівники архіву показують і унікальну пам'ятку 16 століття, написану на пергаменті. Купча грамота на придбання священником земельної ділянки. Вона пишеться на старослов'янською мовою від руки. Загалом в архіві міститься 1 200 000 справ. Тут зібрані найрізноманітніші документи в оригінальному вигляді і в одному примірнику, які характеризують розвиток суспільства у різні часи. Розміщені вони на носіях. Є фото, кіно, але більшість – паперові. Якщо навіть не бібліотечну книгу можна віднайти ще якийсь примірник, то втрата історичного документу веде до себе втрату інформації. Аби вберегти історичні матеріали і зробити більшість доступними для людей, їх поступово оцифровують. Щоправда, не всі. Передусім, найбільш запитувані, у яких міститься генеалогічна інформація, метричні книги, сповідні відомості. Всі описи справ з фондів дорадянського періоду вже оцифровані. Їх можна побачити на сайті архіву. Тут всі обліковані дорадянські описи. І можна їх скачати і переглядати. Попереду оцифрування описів від радянського періоду до сучасності. Лише після цього перейдуть до сканування самих справ. Незважаючи там на якісь фізичні пошкодження документу будь-якого, він буде розміщений в цифровому варіанті будь-де. Тобто це буде один сервер, і копія його буде знаходитись ще на одному сервері. Для того, щоб люди мали можливість доступу в будь-який час, в будь-який вік, в третьому тисячолітті, в четвертому мається на увазі тисячолітті, до цих документів. Першу оцифровану справу до радянського періоду зробити доступною широкому загалу в обласному архіві обіцяють вже до кінця цього року. Анна Цук, Антон Пухов. Новини Рівного.